телеканал «Миколаїв» та кінотеатр «Мультиплекс» презентують. Усім привіт! Ви дивитесь телепроект «Тайм Кіно». З вами у студії Юлія Нерода. «Тайм Кіно» – проект, який знає про усі новинки кінематографу. Про фільми-номінанти на кращі нагороди світу. Про прем'єри, які незабаром з'являться на великих екранах. І їх краще дивитись у сучасному кінотеатрі «Мультиплекс». Про одну з таких новинок ми поговоримо у нашій програмі. Представляємо вашій увазі фільм фентезі відомого італійського режисера Матео Гароне. Під назвою «Казка казок», яка бере участь у конкурсній програмі Каннського кінофестивалю. У головних ролях – Сальма Хайек, Венсен Кассель, Джон С. Рейлі, Тобі Джонс, Бебе Кейв, Стейсі Мартін. Фільм фентезі «Казка казок» зйомки проходили у Великобританії, Франції та Італії. Світова прем'єра фільму відбулась 14 травня 2015 року в рамках 68-го Каннського кінофестивалю, де він брав участь в основній конкурсній програмі. Сюжет заснований на казках італійського письменника Джамбатіста Балізе, який жив у 17 столітті і першим написав «Сплячу красуню», «Попелюшку», «Кота в чоботях» і багато інших казок, які згодом стали хрестоматійними в обробках Шарля Перо і братів Грім. «Казка казок» стала першим англомовним фільмом італійського режисера Матео Гароне, у якого вже є дві нагороди Каннського кінофестивалю. Ці три дивовижні історії відбулись давним-давно в трьох сусідніх королівствах у світі, де існує магія, казкові тварини і страшні монстри. Королівське подружжя першого давно мріяло про дитину, але всі спроби пари були марні. Зустріч з таємничим некромантії дає надії на появу бажаного потомства. Королю необхідно добути серце водяного дракона, після чого його приготує незаймана служниця, а королева з'їсть незвичайне блюдо. У способу є побічний ефект, щоб отримати життя, спочатку потрібно віддати інше. У другому царстві правитель ловить блоху і так сильно прив'язується до неї, що починає відгодовувати незвичайного вихованця. Бохан незабаром помирає, залишивши люблячого господаря в виснажливому горі. Король влаштовує турнір. Той, хто вгадає, якій тварині належала шкіра, отримує руку і серце юної принцеси. В підсумку виграє кровожерний людоїд. Правитель третього королівства жив розвагами і вічними гулянками. Несподівано розпущений король закохується в загадкову дівчину, яка співає десь поблизу. Голос незнайомки в капюшоні займає серце і розум звентеженого чоловіка. Він ще навіть не здогадується, що чув спів однієї зі своїх літніх прачок з дивовижним вокалом. Дивом прачка молодшає і стає дружиною волелюбного короля. Страшні сказки. Тож бажаємо приємного перегляду у кінотеатрі «Мультиплекс» нової кінострічки фентезі «Казка казок». З вами була Юлія Нерода. До нових зустрічей у програмі «Тайм Кіно».